Это парень класс. Это лучшая неделя в моей жизни. Представь, немного даже напилась. Он сделал мне массаж стопы. Танцевали ночью под дождем. Отак же Homo sapiens влаштовані, ну не можуть протилежні статі існувати одне без одного. І зі шкіри лізуть, аби завоювати серця та безіменні пальці других половинок. А от коли завоювали та разом пожили, починається прозріння. Тож зараз правда життя або 10 фраз, які чоловіки ніколи не скажуть жінкам. Принаймні, при здоровому глузді. Я тобі зраджую. І хоча за статистикою дружинам зраджують 70% чоловіків, це зізнання можна почути не раніше, ніж на горі свисне рак, щука, лебідь і навіть дві тополі. Обожнюю 8 березня! Та навіть якщо у чоловіка власний день народження 8 березня, він буде його ненавидіти гірше за приїстеші. Але нам про це ні гу-гу. Обожнюю 8 березня. Кохана, витрать усі мої гроші на спа-салони та шмотки. Саме це сниться чоловікам у нічних кошмарах. Адже гаманець для них – то друге чоловіче достоїнство, яке, як і перше, чим товстіше, тим крутіше. Я кину пити і палити. Або навіть так. Я кину палити. Щоб справжній чоловік кинув усі свої погані звички та ще й одночасно, тільки за 1 мільярд мільйонів євро. І то лише на тиждень. І то за умови, що ваша мама рік не приїжджатиме в гості. Точно! Жінки розумніші за чоловіків. Ляпнути таке вони можуть хіба що на першому-другому побаченні, аби скоріше закадрити. Скажи вони таке в чоловічій компанії, отримали б достоєвське прізвисько «Ідіот». Допий моє пиво! Ви що? Пиво для нього – це як молоко матері. Не вип'єш – не виживеш. Хочеш сісти за кермо моєї машини? Що? Щоб вона ухайдокала мою лявічку на першому ж стовпі? Жінка за кермом, ховайся хто може. І жінку ж не шкода, що їй станеться? А мою повнопривідну крихітку... Сонечко, виходь за мене. Це раніше, коли секс був тільки після одруження, заміж тягли ледь не з пелюшок. А тепер, коли спочатку секс, а потім як тебе звати, чого бігти поперед батька в пекло? Тож якщо вам раптом запропонували бігти в РАКС, скоріш за все, це якийсь збочинець. Виходь за мене, солоденька. Динамо ніколи не виграє! Хуть-хуть-ху, а то ще накаркаємо. Адже поки у наших футболістів є хоча б ноги, наші чоловіки все ще сподіваються. У мене маленький пеніс. А таке ви не почуєте навіть після найстрашніших тортур. І взагалі, не в розмірі щастя, а в його віртуозному використанні. А тепер візьмемося за жінок. Цим вертихвісткам теж є що приховувати. І саме ці 10 фраз вони ніколи не скажуть чоловікам, принаймні перебуваючи при своєму розумі. У мене це люліт. І це при тому, що більшість чоловіків навіть не знає, що воно таке і де його шукати. На лисині влада ями. І головне, жінки, запам'ятайте, коли ви повертаєтесь, вибачте, задом, чоловік не помітить на ваших ногах навіть Кінг-Конга, бо витріщатиметься саме назад.
Щоправда, в житті реакція на це може бути не такою феєричною. Тому жінка завжди каже: «Ти в мене другий», навіть якщо ти 2002-й. Обожнюю збирати твої брудні шкарпетки. Якщо вона таке і скаже, то після цього зазвичай у підтвердження. Чоловікові в голову полетить щось важке. І брудні шкарпетки – це може бути останнє, що він побачить у житті. Обожнюю. Коли ти храпе. Жодна жінка не скаже цього чоловіку хропуну. І щоночі, як завжди, лупитиме мужиків по голові, штовхатиме в бік та затискатиме ніздрі. Краще поспати дала. Ану, піди, добряче, відірвись з друзями. Та ні, вона вміє казати тільки: винесе сміття та купи хліба. І скоріше запхає чоловіка у тераріум зі зміями, аніж з друзяками у лазню. Знаємо ми ті лазні. У мене зморшки під очима. Отак, дивіться, так точно видно. Ви що? Вона швидше зізнається, що вона ведмідь шатун, аніж те, що вона вже не першої свіжості. Пам'ятаєш блондинку в червоному? У неї відпадна фігура. Якщо жінка хвалить іншу жінку, то вона – чоловік. Бо будь-яка жінка впевнена – у Анджеліни Джолі губи вареники, а у Наомі Кембл криві ноги, а у Скарлетт Йоханссон перепалене волосся. Я лікувалась. У венеролога. Після такого зізнання вашого кавалера може як вітром здути. І взагалі це тема делікатна. Обожнюю стирчати на кухні цілодобово. Придивіться уважно, чи не сховані на вашій жінці десь кнопочки. Адже таке сказати може тільки кухонний комбайн. Милий, ти правий. Що-що, а це жінка ніколи не скаже чоловікові. І не тому, що він не правий, а тому, що жінка завжди права. І не сперечайся з жінкою, а то залишишся без котлет. Коротше, ви самі вже зрозуміли, що іноді мовчання не просто золото, а ключ до сімейного взаємопорозуміння.